Всім доброго дня! Хочете щось покажу цікаве. Заводимо. Глушимо. Глушу. Як це зробити на будь-якому китайському тракторі? Таку електронну глушилку від ключа. Ми зараз вам все детально розкажемо і покажемо. Всі ми знаємо, що такі трактора китайські йдуть із заводу із механічним, так сказати, глушінням двигуна. Тобто тросиком ми закриваємо плунжера. Я у себе був, спочатку зробив кнопкою. Треба було нажимати кнопку, стоїть актуатор, той, що замикає двері в автомобілях. Подається струм, актуатор тягне замість тросика оцю тяжку і плунжера закриваються. Хто може не бачив, давайте я вам зараз покажу, як у мене влаштований, як закріплений актуатор. Для цього нам потрібно зняти дзеркало, відігнути оцю защитну пластикову таку накладку під рулем, зняти воздушний фільтр і потім там доступ відкриється. Так, відкрутив цю защиту. Отак відгинаю, дивіться. Отакий у мене актуатор. Самий, можна сказати, дешевий. На одному саморізі тримається. Отак прямо я його засверлив в оцю профільну трубу квадратну. Це рамка така йде тут. Простий стандартний комплект. Тяжка, що з ним йшла. Тоді тут такі болтики і зажимчик. Ну і тепер, думаю, оцей тросик штатний, що йшов з заводу. Оця шуручка. До речі, я за нею колись як зацепився взуттям, то чуть не полетів вниз головою з трактора. Так що, мабуть, я її все-таки відкручу. Оці два болтики, тросик цей зніму, він мені вже не потрібний. Ну і можливо, якщо десь щось тут накриється, ця електроніка, то завжди можна отак рукою його встати з трактора і просто взяти і заглушити. З однієї сторони це було дуже зручно, а з іншої сторони іноді я забував, знаєте, вимикати запалювання. Тому що оцей актуатор глушіння двигуна працювало тільки коли запалювання ключом включено. Якщо виключити, то відповідно струм не подається і актуатор цей не працював. Ну і чисто випадково я побачив одне відео в Ютубі, де такий самий трактор, чоловік собі зробив глушилку, я з ним списався, созвонився. Він мені розказав, як це все діло підключити. І для вас ми сьогодні з Олександром Миколаївичем хочемо показати, що для цього потрібно. А для цього потрібно зовсім небагато. Той самий актуатор замикання, запирання дверей автомобіля, трошки проводки автомобільної і п'ятиконтактне реле. На чому взагалі будується ця система? На генераторі цього трактора є один виход, цей вихід посередині. Значить, я думаю, що на більшості китайських тракторів вони більш-менш однакові, ці генератори. І сам основний принцип в чому? Доки крутиться, обертається генератор, на ньому є плюс 12 вольт. Незалежно від того, чи включене запалювання, чи ні. Значить, ми тут намалювали вам таку схемку від руки, крейдою на дверях гаража, а я думаю, вам буде зрозуміло. Значить, дивіться, генератор, середній вихід ми пускаємо на глушилку, але через релюшку. Релюшка п'ятиконтактна, вихід на масу один, другий вихід до ключа запалювання плюс. Значить, доки генератор обертається, на цьому виході завжди є плюс. Незалежно від того, чи замок запалювання включений, чи виключений. Доки обертається, тут є плюс. При заведеному двигуні запалювання в нас включено. Плюс подається на котушку, електромагнітна котушечка вона спрацьовує і контакт оцей, він розімкнений. Тобто від генератора плюс не подається на глушилку і двигун працює. Актуатор цей неактивний. Коли ми виключаємо запалювання, електромагнітна котушка відпускає контакт, він замикається і доки крутиться генератор, струм подається на актуатор, двигун глушиться. І оцього часу
доки двигун глушиться, відповідно струм виробляється, його просто достатньо для того, щоб заглушити двигун. Коли двигун заглох, генератор зупинився, і оцей актуатор він відповідно відпускає, плунжера знову ж таки відкриваються, і все стає у попереднє положення. Далі, коли ми заводимо, повертаємо ключ запалювання, електромагнітна котушка активується, контакт розмикається і ми вже можемо запускати, тобто глушилка неактивна. Далі, п'ятиконтактне реле. Я взяв реле, яке в мене було в наявності, це опельовське реле із блоку предохранителів. Я його в своїй зафірі колись міняв, ну не важливо, яке ви знайдете, таке й буде. Значить, дивіться, в ньому є 5 контактів, вони всі підписані і відповідно ось так ми підключаємо. На 30-й генератор, на 88-й глушилку, тобто актуатор, 86-й оцей ось маса і 85-й з другої сторони це плюс від замка. Тобто оці два бокові це активування котушки, а ці 88-й і 30-й це вже замикання або розмикання для того, щоб подати або відключити струм на саму глушилку. Плюс від замка запалювання я взяв за ці розеточки на 12 вольт. Це для зарядки телефонів сюди, або прикурювач можна. Там всередині отака система. Плюс беремо по центру, з тої сторони, там виходить центральний такий контакт. А мінус можна взяти або звідси, або просто з якогось любого болта, який прикручений на корпус. Живлення на дану розеточку подається при повороті ключа запалювання в друге положення. Оце перше, оце друге. Ну і відповідно включається панель приборів. Так, ну і в генераторі можна взяти, звичайно, якимось ще одним проводом прямо звідси і пустити до релюшки. А можна прозвонити і взяти на роз'ємі під рульовою колонкою, під приборами. Я так розібрав його, потрібно зняти руль, відкрутити тут пару болтиків, зняти оцю фішку, і тут у мене оцей провод, який веде прямо до генератора. У мене він таким кольором, тобто все легко підключається. Вартість даного обладнання, те, що я встановив сюди, ну приблизно там гривень 300, скажімо так, якщо заокруглити. Але це дуже зручно. Це як той самий японець, що в мене був Янмарчик, там ключиком воно все глушилося. Ну там зовсім друга система, але приблизно так само закривалася плунжера. Ну, давайте ще раз продемонструю. Саня зараз покаже, як актуатор ходить. Глушу. На цьому все. Ставте ваші пальці. Кому сподобалось і кому було корисне це відео. Будуть якісь запитання, пишіть обов'язково, постараюсь відповісти. Користуйтесь. Мирного неба. Всім пока.